Дорогі друзі, ми у програмі «Форум ТВ» продовжуємо працю на Майдані Незалежності в Києві. Наша мета – якомога ближче підійти до реальних людей Майдану. Ми хочемо наблизити до нас їх прекрасні обличчя, хочемо почути їх слова, хочемо зрозуміти, про що вони думають і що відчувають. У попередніх передачах ми показали вам лікарів на Майдані. Це не лише професіонали, а передусім достойні, гідні люди, які у хвилину потреби не залишилися байдужими до болю своїх співгромадян. А сьогодні ми особисто познайомимо вас із відомою журналісткою та визначною громадською активісткою Тетяною Чорновол. Тетяна Чорновол виробила собі ім'я в журналістиці глибоким професіоналізмом, принциповістю та відвагою. Та мужня жінка присвятила себе розслідуванням корупції серед можновладців найвищого ешелону влади. І ось, в ніч на 25 грудня, під час подій Євромайдану, на Тетяну Чорновол напали та по-звірячому до непритомності побили. За машиною Тані слідкували вже давно, а в цю ніч, коли вона поверталася з Майдану додому, її авто притиснув і зупинив інший автомобіль. Нападники розбили вікно, наздогнали Тетяну, коли вона спробувала тікати, і брутально, майже до смерті били. Як сказав народний депутат України Сергій Пашинський, це була ціла бандитська спецоперація. Кінець цитати. Ця тендітна, ніжна жінка опинилася в лікарні, в реанімації зі страшними травмами. Перенесла кілька тяжких операцій. Фотографії та відео облетіли цілий світ і викликали хвилю співчуття до Тетяни і обурення її катами. І в нас тут, в Торонто, відбувся молебен за її одужання. А особливо помине Господи недужу Тетяну і за здоров'я. When it comes to the basic fundamental rights of freedom of conscience and freedom of expression, journalists are a key piece of that. They're the eyes and ears for us on the ground in places like Ukraine. This Tatiana, who was beaten senseless by thugs, we have to pray for her and pray for her health, but we also pray for all journalists that they continue to have the courage to tell us these stories. The world has to know what's going on in Ukraine. І Тетяна Чорновол видужала. Вона не здалася. Зараз вона знов на Майдані, пише, виступає, активно приймає участь в акціях Автомайдану. Сьогодні Форум ТВ з гордістю в ексклюзивному інтерв'ю представляє вам Тетяну Чорновол, справжнє обличчя сьогоднішньої України. Ми вдячні пані Тані, що радо згодилася зустрітися з нами. Пані Тетяно, вітаємо на форумі. Вітаю. Ви зустріли новий 2014 рік в лікарні. Як ви себе почуваєте сьогодні? Який стан вашого здоров'я? Ну, ви знаєте, я не дуже люблю насправді Новий рік. Цей Новий рік, певно, був найгірший з усіх нових років, бо в мене надзвичайно були великі болі. Тому я намагалася якось відволіктися від салютів, які дуже гупали в моїй голові. Вибачте, що повертаємося до страшного дня, а радше ночі 25 грудня. Для мене нічого страшного в цьому немає. Опишіть, будь ласка, що сталося, коли ви сіли в машину, щоб їхати додому? Ну, я доїхала додому, там побачила за собою спостереження. І я зрозуміла, що треба мені повертати на Майдан, бо думала, що, в принципі, це міліція, яка збирається мене заарештувати. Але одна з машин, великий чорний джип, почав мене таранити. Зрештою, мою машину вони розбили, потім почали бити і мене. Били до втрати свідомості і після втрати свідомості, в основному по голові і по обличчю, більше 15 ударів було нанесено. Певно, якийсь час я навіть перестала дихати, бо в легенях моїх була кров. Ну, тобто, така от була ситуація. Пані Тетяно, ви вже багато років проводите серйозні журналістичні розслідування. Пишете викривальні статті, часом дуже незручні для влади. Але чому саме тепер, коли в Україні триває Майдан, відбувся бандитський напад на вас? Тому що країна змінилася. Тому що зараз у нас бандитська, не просто влада, у нас зараз бандитські часи. Надзвичайно бандитські часи. Мафія, Янукович, який взяв всю владу в свої руки. Янукович, який виріс з кримінального товариства. І зараз ці кримінальні устої він намагається запроваджувати в Києві. Те, що раніше було в Донецьку, в середині 90-х, зараз запроваджується і в Києві. Раніше побиття журналіста просто не могло бути можливим.
Тому що будь-який політик боявся навіть погрожувати журналісту центральних ЗМІ, тому що боявся, що буде реакція. Нині це норма – бити, вбивати, в тому числі журналістів. Пані Таню, сьогодні Україна бурхливо, динамічно міняється. Народжується справжнє громадянське суспільство. Скажіть, будь ласка, чи Майдан змінив вас як журналіста? І яку мету ви ставите сьогодні перед собою? Як для себе, я журналіст-розслідувач. Я розслідую корупцію серед можновладців. І наразі я бачу, що, в принципі, я вже давно, я вже 3 роки бачу, що моя робота неефективна. Тобто жодне моє журналістське розслідування не призвело до якогось скандалу в Україні. Хоча моє журналістське розслідування було, наприклад, про крадіжку на одній операції 2 мільярдів доларів. На одній операції одне журналістське розслідування про 2 мільярди доларів, які вкрав, наприклад, Твіттер Янукович. Реакції не було жодної. Тому для себе зрозуміло, що в нинішніх умовах робота журналіста-розслідувача взагалі ніяк не може допомогти цій країні. Тому я для себе прийняла рішення виходити на Майдан, ставати активним учасником Майдану і боротися з цією владою. Тому що, знову таки, в Україні, де диктатура, де немає свободи слова, журналіст просто існувати не може. Скажіть, будь ласка, а що, на вашу думку, змінилося в Україні за 10 років, які минули від Помаранчевої революції? І в чому відмінність сьогоднішнього Майдану від подій 2004 року? Є позитивні зміни, є певний негатив. Позитив в тому, що то був помаранчевий Майдан, навіть від слова помаранчевий. Цей Майдан український національний. Тут він відбувається під жовто-блакитними прапорами, прапорами Євросоюзу, але й жовто-блакитними також. Основне гасло Майдану – це «Слава Україні, героям слава». Це для мене насправді надзвичайно великий позитив. Знову-таки, ця ситуація дещо інша. Зараз ті люди, які вийшли на Майдан, вони в першу чергу вийшли захищати свою країну, захищати демократію, яка зараз є синонімом незалежності. А якщо люди вийшли захищати свою країну, це означає, що Україна буде. В Україні є великий шанс перемогти, попри те, як будуть розвиватися далі події. Негатив в тому, що нам зараз набагато складніше. Набагато складніше. Тому що помаранчевий Майдан, силові структури тоді були залежні від Кучми. Кучма процарював 2 терміни, тобто перед ним стояло просто завдання, кому передати владу. Тобто він приймав рішення або Януковичу, або на вимогу Майдану Ющенку. Це було зробити насправді не складно, тому силові структури і не були задіяні в розгоні Майдану. Зараз ми маємо ту ситуацію, що силові структури повністю підпорядковані Віктору Януковичу. Фактично, у нас навіть немає там, не знаю, міністра внутрішніх справ. Внутрішніми справами напряму керує Янукович. По суті, Беркутом напряму керує Янукович. І бандами, які б'ють, які катують, які вбивають людей, залишають місці замерзати, теж керує Янукович. І проблема в тому, що він не збирається нікому віддавати владу. Проблема в тому, що за ним дуже великі гроші награбовані з державного бюджету. І тому цей Майдан дуже складний. Тому на цьому Майдані ми бачимо померлих вже героїв. І ллється кров, що, в принципі, раніше для України було просто неможливо, бо країна наша дуже мирна. Остання війна, яка у нас була, це був Афганістан ще за часів Радянського Союзу. Пані Таню, ви є активним учасником організованого руху активістів під назвою «Автомайдан». Розкажіть, будь ласка, яка мета цієї ініціативи і як проходять акції Автомайдану? Ні, ну акції в нас проходили завжди прекрасно. Єдине, що Автомайдан отримує репресії за акції, причому серйозні репресії, спалені десятки автомобілів, був вкрадений, катований, серйозно дуже катований один з лідерів Автомайдану Дмитро Булатов. Тобто державна машина, репресивна машина, зараз повністю працює проти учасників Автомайдану. До речі, Булатов не єдиний. Тобто дуже багато вже людей з Автомайдану постраждало від влади. Можна згадати Ярослава Гончара, якого дуже жорстоко побили Беркут, коли його машина зупинилась перед автобусом Беркуту, який підтягував з Межір'я на Грушевського. Можна згадати знов-таки Андрія Дзиндзі, який провів 2 місяці у в'язниці, саме через те, що він активіст цього руху. Тобто репресії насправді дуже серйозні, кожна людина під загрозою, але ми працюємо. Акції наші також надзвичайно є потужні. Це тиск на можновладців. Автомайдан, зокрема, займається тим, що ми демонструємо можновладцям, які насправді є катами, які обслуговують Януковича саме в сенсі того, що роблять силові, репресивні
заходи. Ну, одним словом їх можна назвати котами. Ми показуємо, де вони живуть людям. Тобто ми приїжджаємо під їхні хати, проводимо, до речі, мирні акції, але це розлітається по всій країні, щоб люди в цій країні знали, знов таки, де живуть коти. І друге, ці самі люди повинні розуміти, що вони є частинкою цієї країни. Не можна протиставлятися народу, не можна протиставлятися цій країні, бо вони живуть тут. І, зокрема, цими акціями ми, ну, ці акції ми робимо. Автомайдан їздив під Межгір'я, це була одна з найпотужніших акцій, 5000 машин брала в цьому участь. Кілька разів їздили до Медведчука, це також дуже серйозна акція, хоча, от, як заявив Дмитро Булатов, очевидно, що репресії стосовно нього пов'язані якраз з цими візитами. Чому до Медведчука? Тому що ми маємо зараз ту ситуацію, що Медведчук якраз нашіптує на вуху Януковичу силовий варіант. Чому він нашіптує? Тому що він є агентом Путіна, агентом Кремля. А Кремлю якраз вигідний силовий варіант. В Кремлю вигідно, щоб в Україні були знищені активісти Майдану, тобто люди, які борються за незалежність цієї країни, які борються, ну, взагалі, які борються за цю країну насправді, щодо якої у Путіна є свої плани. До України він ставиться, мабуть, навіть так само, як до Чечні. Пані Тетяно, дякую вам за розмову, за вашу незламну громадянську позицію. І від усієї громади в Канаді бажаємо здоров'я та просимо продовжувати вашу працю. Дякую вам дуже, пані Маргарета. Дякую.